Голоси ще навіть не порахували, а вони вже почали ділити владу. Що у ніч виборів очільники міських регіоналів і білосердечних один поперед одним кинулися пропонувати демократам політичну дружбу. Ефективна більшість буде сформована швидко і саме на основі двох політичних сил – партії вільних демократів та партії регіонів. Я сподіваюся на те, що ми з командою Сергія Олеговича сформуємо більшість. Демократи ж впадати в обійми регіоналів та білосердечних не квапилися. За кілька днів ті теж примовкли. На сьогодні ці політичні сили від будь-яких коментарів з приводу коаліції відмовляються. Експерти пояснюють, наразі між партіями-переможницями жорсткі перемовини за зачиненими дверима. На кону посади в мерії. Усе ж незаперечний факт, наголошують експерти, більшість формуватиметься довкола промерської фракції. А от із ким самим вільним демократам на чолі з їхнім лідером Сергієм Одаричем краще об'єднуватися? Тут думки фахівців розходяться. Незважаючи навіть на минуле з батьківщиною, з якою він власне прийшов в Черкаси, незважаючи на цей спочатку союзу, згодом роз'єднання, сталий електорат батьківщини і опозиційності Черкаської області, він тут спрацює. Інший експерт називає коаліцію білосердечних і вільних демократів хиткою. Мовляв, у батьківщині поруч із симпатиками Сергія Одарича вистачає його затятих опонентів. Останніми, як переконаний сам мер, керує його політичний ворог Володимир Олійник. Одаричу варто зважати, що об'єднуючись з Булатецьким, він автоматично не отримує всю фракцію «Батьківщина», тому що там справді дуже складна та неоднорідна ситуація. І з іншого боку, об'єднавшись з «Батьківщиною», він відразу отримує позицію в особі партії регіонів. За такого розкладу, прогнозують експерти, протистояння між білоблакитними та демократами під час виборчих перегонів здасться квіточками. Утім, з іншого боку, експерти застерігають, об'єднання з регіоналами може коштувати Одаричу та його партії рейтингів. Мовляв, він повторить долю Сергія Тігіпка. Усе ж без партнерства у міській раді жодна політична сила не зможе повноцінно виконувати зобов'язання перед своїми виборцями. На компроміс таки доведеться йти. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Віка Новини.